будемо ще раз пропонувати виконкому прийняти все ж таки рішення, участь в обговоренні і прийняті рішення по закріпленню території обслуговування за міськими школами. В більшості міст України такі рішення були прийняті виконавчими комітетами. Вінниця, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ, Суми, Кіровоград, Ужгород, Мукачево, Одеса, Кропивницький, Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро. Позиція у нас деяких членів виконавчого комітету така, що це має приймати управління освіти самостійно і не треба тут в це втягувати виконком. Для мене це позиція дивна, тому що питання надзвичайно важливе для розвитку освіти, для міста, для комфорту мешканців. І у нас на засіданні виконавчого комітету іноді якесь питання там демонтажу якогось незаконного бігборду може затягуватися на години обговорення, а таке важливе питання чомусь виконком вирішив перекласти на плечі начальнику управління освіти. Я, в принципі, розумію, чому. Тому що рішення в будь-якому випадку буде непопулярне, інтереси всіх батьків та врахувати не вдасться. Набагато простіше, щоб виконком, щоб освіта прийняла рішення, а потім зі сторони казати, от це не так, то неправильно і все. Запропоную завтра все ж таки обговорити і прийняти рішення, взяти на себе відповідальність. Якщо не візьмуть відповідальність, то будемо шукати інші шляхи, яким чином це зробити.